Ще за часів Київської Русі у Попівцях люди ряст топтали, бачили навалу татаро-монголів, а перша писемна згадка датована 16 століттям. Вважається, що це поселення було започатковане на території колишнього Попівського хутора. І від самої назви Попівський хутір і пішла назва Попівці. Нині у Попівцях проживає 500 людей. На Івана Богослова прийшли до місцевого храму благословіння селу просити. Для села храм – це є найперша пожива духовна для кожної людини. І якщо в селі немає храму, то немає майбутнього. У перспективу Попівець вірить сільська голова. Є перспектива роботи, є робочі місця, народжуються діти. Ну, ми того року по Попівцях тільки 3 шлюби вклали, а ну, народилося по Попівцях 5 дітей. Ми тут виросли, ми тут вчилися в школі, ми тут приїжджаємо до бабушки. 2 роки тому у Попівцях відкрили дитячий садок, збудували церкву, ремонтують дороги. Люди з теплою душею відносяться до нас, завжди є бажання щось робити ще найкраще для села, і завжди ми будемо раді людям і завжди їм допомагати. Надія Омелянівна Попівцям не зраджує. Ну, мора я не бачила. Я працювала в конторі 50 років. Усе життя прожила в рідному селі, їй тут усе любо і люди, каже, хороші. Ну, часом є такі, знаєте, що горілку люблять, я правду кажу. А то такі люди хороші. Добрі люди бачили злети і падіння села, але ніколи не втрачали оптимізму. Було бідно, але було весело. Ми на роботу ходили і їдемо з поля, співаємо такі, ну, в общем, веселість була. А люди думають, що ми понапивалися, а ми понароблялися, що навіть не можемо вже, ну, сіли і співаємо. Приїжджайте, лопопівці, приїжджайте, любі дружі, завжди будуть раді вам. Пригадали молодість у сільському клубі, артисти їх змусили плакати і сміятися, відчути бажаними гостями на спільному святі, чого і всім бажають. Батька, маму уважати і в хату запрохати. Хай на нашій Україні колосяться великі жита, а вам на довгі-довгі літа. З мудрими людьми спілкувався і День села відзначав Юрій Курочка для Подільської панорами.